Вітаю вас в ефірі новини. Сьогодні у Тернополі розпочався 7-й міжнародний інвестиційний форум. Понад 400 учасників із майже 20 країн світу мають можливість ознайомитись з потенціалом нашої області. Форум відбуватиметься упродовж двох днів – 27 і 28 квітня. В перший день відбулись пленарне та секційні засідання, зустрічі, презентації, стендові виставки. 28 квітня учасникам форуму запропонують ознайомитись з туристично-рекреаційним потенціалом Тернопільщини. 18 прапорів країн світу знайомлять із гостями форуму. Організатори кажуть, це ті, хто зголосились приїхати. 7-й рік поспіль міжнародний інвестиційний форум у нашу область кликає інвесторів. Влада області їх запевняє, інвестиційний потенціал на Тернопільщині є, як і сприяння місцевої влади. І доказ цьому – цифри, за якими довіра тих, хто уже вклав сюди свої гроші. В 2011 році іноземні інвестиції надійшли в область більше як 40 країн світу. В області функціонує 237 підприємств з іноземним капіталом, і це на 80 підприємств або більше як наполовину ріст того, що було у 2010 році. Загальний обсяг прямих інвестицій в економіку області склав дійсно 62 мільйони доларів США, але крім цього обсяг запозичень, боргових зобов'язань і кредитів інвесторів власним підприємствам склав понад 240 мільйонів доларів США. Передбачити, що може найбільше зацікавити інвестора, важко. Як і одразу сподіватися на результати, не доводиться, кажуть організатори форуму. Жодних ілюзій щодо підписання угод під час форуму тут не плекають. Але впевнені, така подія – добрий старт. Акцент робимо на все. У нас немає такого, щоб ми виділяли проекти 3, 4, 5. У нас є дуже багато проєктів, і часом буває те, що ми рахуємо, що він не дуже актуальний проєкт, але він потім може вилитися дуже мегапроєкт. Я називаю подібні форуми, це перший рівень залучення інвестора, це площадка для спілкування. Все наступні етапи – це робота з потенційними інвесторами, тобто ми готуємо проекти і не повинні чекати, що раптом десь хтось, який інвестор зголоситься, зацікавиться. Тобто це майбутній так званий інвестиційний маркетинг, який би доніс потенційним інвесторам інформацію про наші проекти. Рекреаційний потенціал області, який представив і Тернопільський обласний інформаційно-туристичний краєзнавчий центр – одна із провідних тем цьогорічного форуму. Упродовж другого дня зібрання гості мають можливість ознайомитись із ним. Лариса Римар каже, вони підготували три проекти, які за фінансової підтримки готові до втілення. Це створення туристично-відпочинкового центру готельного типу на березі Дністра у селі Устечко Заліщицького району, будівництво та введення в експлуатацію кемпінгу з міні-готелем у селі Підзамочок Бучацького району на трасі Київ-Буковель, капітальний ремонт приміщення Гусятинського санаторію і створення на його базі закладу санаторно-курортного типу Гусятин із власним басейном. Голова Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України, наш земляк Владислав Каськів, запевнив, що сприяння держави у Тернополі теж відчують. Із 16 національних проєктів, які реалізовуються в Україні, 5 в нашій області. Ще 2 готують до реалізації. Серед них нове життя, відкриття перинатального центру, енергія природи, чиста вода, відкрий світ кожному школярю. Комп'ютер, чисте місто, вирішення проблеми сміття у Тернополі, зелені ринки, створення гуртових ринків для реалізації вирощеного на полях області. Про один із національних проєктів, який реалізовують на Одещині, Владислав Каськів розповів окремо. Каже, результат для України буде вагомим. Питання енергетичної незалежності України – це питання державного суверенітету. Сьогодні, як ніколи. І один з таких національних проєктів – будівництво терміналу по зрідженому газу – є національним проєктом, визначеним президентом України. Я хочу сказати, хоч я не можу деталі розголошувати, бо це така делікатна сфера, але ми дуже успішно рухаємося на цьому шляху. Я сподіваюся, що через півтора, максимум два роки Україна буде мати фактично незалежність енергетичну від суб'єктивних факторів, назвемо їх так. Аби інвестиційні проекти в нашій області мали більше шансів на успіх, Тернопільська обласна державна адміністрація, Тернопільська обласна рада підписали угоду про співпрацю з Державним агентством з інвестицій та управління національними проектами України. Предметом угоди є співпраця з питань поліпшення інвестиційного клімату і залучення інвестицій, а також запровадження принципу єдиного вікна під час підготовки та реалізації інвестиційних проектів на території області, формування баз даних інвестиційних проектів,
паспорту та карти Тернопільської області, іміджевих продуктів бренду регіону. Сторони домовилися надавати одна одній консультативну та іншу необхідну допомогу, здійснювати обмін інформацією і держуватись принципів прозорості і відкритості. Одним із джерел іноземних інвестицій в українську освіту є навчання в українських вишах студентів-іноземців. Про розширення такої практики говорили сьогодні у Тернополі. Актуальні питання організації навчання іноземних студентів у технічних вищих навчальних закладах України обговорюють на Всеукраїнській науково-методичній конференції у Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полюя. Розпочалась конференція 26 квітня, а підсумки підіб'ють завтра, 28-го. Серед присутніх – представники Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України, Українського державного центру міжнародної освіти, університетів та факультетів по роботі з іноземними громадянами, фірм та агенцій, що займаються набором на навчання іноземців в Україні, науковці, викладачі та іноземні студенти. Проблема організації набору і навчання іноземців в Україні на часі, переконаний директор Українського державного центру міжнародної освіти, Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України Василь Шик. А те, що іноземні студенти навчаються у вузах України – це лише плюси. Адже усі провідні держави світу навчання іноземців розглядають як потужний інвестиційний проект у систему освіти. Це люди, які повинні використовуватись нашою державою, значить, для розширення міжнародного співробітництва і, зокрема, залучення інвестицій. Я можу навести такі приклади, що наші випускники, коли вчилися ще в Україні за часів Радянського Союзу і зараз, обіймають дуже такі посади. Наприклад, зараз, от які можна назвати, 4 президенти – це наші випускники українських вузів. Зокрема, це Грузія, це, значить, Монголія, це Казахстан. І, що саме цікаво, президент Кіпру. Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя – один із вишів Тернополя, який приймає на навчання іноземних студентів. Ми розпочали 5 років назад підготовку іноземних студентів. У нас на сьогоднішній день біля 250 іноземних студентів навчаються на підготовчому відділенні і за бакалаврськими програмами, і українською, і англійською мовами. Звичайно, іноземні студенти є в інших вузах і проблеми подібні. Проблеми, з якими зустрічається кожен вищий навчальний заклад, де навчаються іноземці, подібні, каже Петро Ясній. Це в першу чергу забезпечення належної якості освіти, адаптація до навчання і проживання. Також дещо проблематично з навчально-методичною літературою для студентів, які навчаються англійською мовою. Та попри все, університет намагається створити усі умови для того, аби іноземці почувались як вдома. Університет підтримує поїздки теж іноземних студентів для участі в семінарах, конференціях. От зараз група студентів з Таджикистану перебуває в Дніпропетровську, де відбувається такий з'їзд усіх студентів Таджикистану в Україні. І приємно відзначити, в межах цього семінару відбувається і відбувся Олімпіада з української мови, і приємно відзначити, що наш студент з Таджикистану отримав, виборов перше місце в Україні по знанню української мови. Так що чомусь і вчимо. Зробити освіту для іноземців доступною і якісною йшлось на конференції. Це в першу чергу створить позитивний імідж Україні на міжнародному рівні і дасть змогу залучити іноземні інвестиції. Тернопільщина готова до відкриття туристичного сезону. Вже 18 та 19 травня в обласному центрі в четверте відбудеться західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. Для тернополян та гостей міста знову працюватимуть майстер-класи, містечка туристичної привабливості, народних ремесел, сервісного обслуговування, народної творчості. Виступатимуть аматорські художні та фольклорні колективи. З 16 травня організатори планують провести прес-тур для журналістів зі всієї України. Тернопільський парк імені Тараса Шевченка знову прийматиме численних гостей. 18-19 травня під відкритим небом там проведуть четверту західноукраїнську туристичну виставку-фестиваль. Організатори обіцяють традиційні містечка туристичної привабливості, народних ремесел, сервісного обслуговування та народної творчості, а також фестиваль аматорських художніх та фольклорних колективів, майстер-класи народних промислів, дитячі атракціони, розіграш подарунків та приємні сюрпризи. Самих учасників виставки цьогоріч очікують значно більше.
Вже є підтвердження із зарубіжних країн щодо нас, в тому числі Греція, поляки, болгари, русини і так далі. Тобто є, бачу, цікавляться нашою Тернопільщиною. Я думаю, ви знаєте, що все-таки, мабуть, цікавляться тим, що ми почали багато їздити по виставках. По виставках ми почали з Східної України, з Південної, Центральної України. Ми побували цьогоріч вже в Харкові, в Запоріжжі, в Києві, в Донецьку. Крім того, планується ще багато інших заходів тепер на Західній Україні. Ну і плануємо виставки відвідати за рубежі. Чимало рестораторів Тернопільщини зголосилися цьогоріч до участі у другому кулінарному фестивалі «Барвиста кухня». Без призів учасникам та гостям туристичного свята, обіцяють організатори, не обійдеться. Працюють чиновники не лише над організацією самих подій, а й над розвитком інфраструктури. Службою автомобільних доріг є домовленості, що будуть зроблені дороги до туристичних об'єктів. Тобто, якщо до нас приїдуть гості, щоб, звичайно, було комфортно їм доїхати до тих чи інших місця. А тим часом весняно-польові роботи на Тернопіллі у розпалі. Паливно-мастильними матеріалами для них у розмірі 11 тисяч тонн, як і засобами захисту рослин, аграрні підприємства області забезпечені повністю, кажуть в управлінні агропромислового розвитку Тернопільської обласної державної адміністрації. Мінеральних добрив при нормі 90 кілограмів внесено вже 70 кілограмів на гектар посіву. Провели вже і перше підживлення рослин та приступили до другого. Саме дуже сприятлива погода у квітні дала можливість аграрним підприємствам завершити посівну ранніх зернових на Тернопільщині. Ранні зернові і зернобобуви посіяно повністю, 103% вже посіяно. Зараз сіємо кукурузу, цукровий буряк, садимо картоплю. Ми ще маємо посіяти 90 тисяч гектарів кукурузи, вже посіяли майже 30 тисяч, ще маємо посіяти 20 тисяч цукрового буряка, якого вже посіяли 40 тисяч, і 15 тисяч гречки, так як в минулому році. За доброї погоди завершити посів кукурудзи і цукрового буряка сільськогосподарські підприємства області зможуть днів за 5, а далі після 15 травня почнуть сіяти й гречку. Що стосується пересіву озимини, то тут найпроблемнішим виявився ріпак. Озимого ріпаку торік восени аграрії Тернопілля посіяли на 2 тисячі гектарів більше, як в 2010-му. Та на більший врожай цієї культури цьогоріч розраховувати не доводиться. Перезимував озимий ріпак дуже погано. Коли в нас загинуло зернових озимих десь 5,5 тисяч гектарів, це 2,5%, мізер, це десь на рівні всіх років навіть краще, хоча ми очікували біля 40 тисяч, що будемо пересівати. Будемо пересівати всього 5 тисяч, а може ще й менше. А ріпаку в нас загинуло 28%, це 16,5 тисяч гектарів. Пересіваємо його кукурузою, пересіваємо його ярим ріпаком. У тернопільських тролейбусах невдовзі подорожчає проїзд. Таке рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету міської ради у середу 25 квітня. За квиток доведеться платити 1,5 гривні, тобто на 25 копійок більше, ніж він коштує зараз. Коли відбудеться подорожчання у Тернопіль електротрансі, поки сказати не можуть. Рішення вступає у дію або на другий день після публікації в офіційному віснику міської ради, або на 10-й день після прийняття рішення виконавчим комітетом, тобто це буде не пізніше 5 травня. Востаннє проїзд у тролейбусах Тернополя зростав торік з гривні до гривні 25 копійок. Та навіть тариф у 1,5 гривні нерентабельний, каже директор Тернопільелектротрансу Андрій Мастюг. Собівартість перевезення одного пасажира – 1 гривня 78 копійок. У комунальному підприємстві пояснюють, вартість електроенергії, мастильних матеріалів та запчастин, а також ріст зарплат просто не дозволяють більше відтягувати підняття цін на проїзд. Продовжуємо випуски. Далі про таке. Волонтери Червоного Хреста у Тернополі міняли квіти добра на благодійні пожертви. На продукти для одиноких літніх людей зібрали трохи більше 5 тисяч гривень. Вечір пам'яті вчителя математики Михайла Кріля провели у Тернополі в українській гімназії імені Івана Франка. Теплохід «Капітан Парі» вже курсує тернопільським ставом. У вихідні до нього приєднається герой танцоров.
Лікувати пацієнтів, хворих на туберкульоз та інфікованих, держава зобов'язується безкоштовно, а людину, яка хвора і не лікується, примусово за рішенням суду госпіталізують. Про це йдеться у законі про боротьбу з туберкульозом, який нещодавно ухвалили депутати Верховної Ради. Більше 30 тисяч нових випадків туберкульозу щорічно реєструють у державі. 8 тисяч людей помирає від цієї недуги. На Тернопільщині кожного року реєструють в середньому 590-640 випадків нововиявлених хворих на сухоти. 100 мешканців області від туберкульозу помирає. Відповідно до закону, головне у боротьбі з туберкульозом – своєчасно виявити хворих. А якщо людина вже захворіла, для неї повинні створити усі умови для лікування. У законі про боротьбу з туберкульозом чітко визначено – медична допомога, туберкулінодіагностика, хіміопрофілактика, санаторно-курортне лікування в державних та комунальних закладах України є безкоштовними. Визначені чітко контингенти людей, доповнені, значить, які повинні проходити огляди. Ну, наприклад, значить, це неповнолітні і малолітні особи, вони повинні щорічно проходити, виходячи з цього закону, огляди. Є певні категорії наших професій, які обслуговують населення, і вже згідно відповідної постанови Кабінету міністрів або рішень центральних органів влади, значить, в них теж встановлюються терміни проходження цих профілактичних оглядів. Обов'язково щороку повинні проходити медогляд люди, які страждають на алкоголізм, наркоманію та токсикоманію, а також ті, хто перебуває чи перебував у місцях позбавлення волі. Є певні контингенти хворих на туберкульоз, які порушують, м'яко кажучи, значить, режим лікування, порушують протиепідемічний режим. Значить, їм назначають медикаменти, вони зобов'язані їх приймати, лікуватись, щоб у нас не було активної форми туберкульозу. Вони цим ігнорують, вони ходять по місту, ходять, значить, серед наших родин, серед наших дітей і десь можуть потенційно бути джерелом. Зараз в цьому законі чітко говорено про те, що якщо буде рішенням суда, а рішення суд має право в примусовому порядку направити його на госпіталізацію при певних ситуаціях, які склалися по конкретній людині. Приємні зміни, згідно нового закону, чекають на лікарів-фтизіатрів. Якщо раніше працівники протитуберкульозних закладів отримували надбавки за шкідливість в межах 30%, то згідно нового законодавства для лікарів ця надбавка становитиме 60%, для інших працівників – 40%. 65 років минає цьогоріч з часу трагічної для українського народу події операції «Вісла». Масові виселення українців з їх етнічних земель почали ще у 1944 році. Найбільшого горя зазнали ті, хто у післявоєнний період жили на території сучасної Польщі – мешканці Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляща. Чимало цих людей переселили у західні області України. З нагоди 65-ї річниці операції «Вісла» у Державному архіві Тернопільської області відкрили виставку «Трансфер україно-польського населення та його наслідки». У 1944 році між урядами УРСР і Польщі було підписано угоду про взаємний обмін населенням у прикордонних районах. Це перше виселення українців зі споконвічних українських земель, що на той час належали Польщі, котре передувало операції «Вісла» та яке мало за умовами угоди бути винятково добровільним. Але проводилась операція найчастіше примусово та із застосуванням військової сили. Спочатку виселення дійсно було добровільним, але з часом українці переселялися спочатку тільки бідні, які були господарства зруйновані війною, а решта українців відмовлялися переселятися. І тоді почалися адміністративні дії польської влади, зокрема, закривалися українські школи, закривалися українські церкви, українцям не надавали земель на території Польщі, а також встановлювали всюди польську адміністрацію. У зв'язку з цим вже почалося таке примусове виселення українців. Акція «Вісла», оця ганебна акція, вона є другою частиною депортації. І вона майже не стосується українського населення, яке було переселене в 44-46 році. Акція «Вісла» – це є такий вже етноцид і зачистка, етнічна зачистка території Лемківської від українства. Але це переселення не було добровільним, як його хочуть подати, а було примусовим. Іншими словами, треба писати і говорити депортація. Бо ми знаємо про депортацію татар, знаємо чеченців, німців,
інгушів, а не знаємо і не говоримо справжнім іменем депортація, значить, лемків українського населення з території Польщі. Намагаючись прискорити асиміляцію переселенців, органи радянської влади в Україні зазвичай допускали переїзд в одну місцевість не більше 3-4 українських сімей. До кінця 1947 року у місця, звідки було депортовано українське населення, переселено близько 14 тисяч осіб польської національності. Квіти до брата милосердя роздавали тернополянам по всьому місту волонтери Червоного Хреста. Аби отримати квітку, достатньо було пожертвувати гроші на благодійність. Акцію провели вже вчетверте. Цьогоріч зібрані гроші витратять на продукти та засоби гігієни для одиноких літніх людей. За інформацією організаторів акції, зібрали трохи більше 5 тисяч гривень. Коли акцію «Квіти добра і милосердя» проводили вперше, то гроші збирали на вітаміни для дітей, хворих на туберкульоз. Згодом завдяки такій акції допомогу отримали онкохворі діти і ветерани Тернопільщини. Квітка у подарунок за допомогу символічна. Люди дають внесок добродійний на допомогу, так і як дарунок отримують квіточку. Чи це нарциска, чи тюльпанчик, незалежно яка квітка, весняна квітка. І це як символ подяки від тих людей, яким буде надано допомогу. По всьому Тернополю створили 14 точок для збору грошей. До акції долучились також лікарі Центру здоров'я та студенти-медики. Вони закликали тернополян прислухатися до свого здоров'я і усім охочим безкоштовно вимірювали тиск. Це досить серйозна така проблема серед українців, підвищення артеріального тиску, і дуже багато проблем вони приносять в житті, багато патологій виникає, тому і це як один з рівнів діагностики самих швидших, це часто вимірювання артеріального тиску. Тому, мабуть, можна вирішити таку серйозну проблему такими простими механізмами. Щоб акція була веселіша, з концерту на театральному майдані виступили студенти Тернопільського національного економічного університету. Погода та настрій сприяють благодійним пожертвам, каже Тетяна Магера. А загалом тернополяни готові допомогти. Вже навіть 2 роки тому ми зібрали буквально за 2 години десь до 6 тисяч гривень. Минулого року було трішечки менше, оскільки падав дощ і відповідно. Але бачите, наші тернополяни не є наскільки, скажімо так, внутрішньо багаті, а фінансово, як всі українці, так? То відповідно, хто скільки може, хто гривень, хто 5, хто 10. Але, в принципі, в цілому тернополяни відгукуються. Вечір пам'яті Михайла Кріля, вчителя математики, який віддав рідній школі понад 30 років життя, провели в українській гімназії імені Івана Франка. Цьогоріч минає 25 років з дня смерті Михайла Миколайовича, проте пам'ять про нього живе досі у серцях його колег, педагогів тоді ще першої школи Тернополя та учнів, чимало з яких у житті пішли слідами улюбленого вчителя. Хоча понад 30 років Михайло Миколайович Кріль віддав тоді ще першій школі Тернополя, а нині українській гімназії імені Івана Франка як вчитель-математик, в серцях вчителів та учнів він назавжди залишив значно більший слід. І навіть через чверть століття після його смерті спогади про цю людину привели до рідного навчального закладу не лише колег Михайла Миколайовича, а й його учнів, починаючи з 1957 року і до останнього випуску вчителя у 1987 році. Людина з великої букви і вчитель з великої букви. Це урок був математики, це був урок взаємоповаги, це був урок якоїсь толерантності. Це було все. І це такий ідеал мій, що я старався все життя, щоб я був на нього подібний. Не знаю, чи вдалося, але старався. Михайла Кріля пам'ятають справедливим, чесним, мудрим, толерантним та стриманим. Він був душею колективу, а для молодих колег – другом та порадником. Його любили і поважали усі. Поважали, бо й сам вчитель стосунки з людьми будував на взаємоповазі. Є ситуація. Дуже гарна дівчинка, учениця, пішла до школи, трошки чи не так намальована, чи трошки не так вдягнута. Її ж можна і посварити, і образити, і так далі, і чим то скінчиться. Вона з тобою не хоче говорити, спілкуватися, вона закривається. Так само і з хлопцями. От Михайло Миколайович ці речі обходив, його слухали. І він вмів свою волю нав'язувати так, щоб не ущемляти достоинство своїх учнів. Це основне в нього було. Любов до математики, якою сам горів усе життя, Михайло Кріль передавав і учням. На його уроках, згадують колишні школярі, а нині дорослі люди, не сумував ніхто. У першій школі були фізико-математичні класи.
І от одного року випуск його, 16 учнів поступають у ПЕД-інститут на фізмат. Це, знаєте, яка це була радість для всіх і для нас, і для Михайла Миколайовича. Це була найвища його нагорода. Це з класу з 36 учнів. Своїх вихованців Михайло Миколайович вчив і грі на гітарі. Та найцінніше вміння, яке передав – вміння жити. Жити гідно. Так, аби про тебе пам'ятали, як і досі пам'ятають про нього улюбленого вчителя, наставника, колегу та близьку людину. Теплохід «Капітан Парі» вже курсує тернопільським ставом. Найближчими вихідними до нього приєднається і більший за розмірами герой танцоров. Обидва катери, запевняють у комунальному підприємстві «Тернопіль-Електротранс», справні, тому у безпечну та приємну мандрівку запрошують усіх охочих. Вартість її, кажуть, цьогоріч не змінилась. Перед тим, як запустити теплоходи у плавання, їх підфарбовують, ремонтують салони. Технічний огляд і капітан Парі, і герой танцоров пройшли, відтак плавати на них безпечно, запевняють у комунальному підприємстві «Тернопіль-Електротранс», на балансі якого перебувають обидва судна. Суттєвіші оновлення планують провести вже наступного року. Цьогоріч незмінною залишилась вартість водної мандрівки. Ми мусимо зберегти і ціни, і ми розуміємо, що і комунальний транспорт, а враховуючи те, що теплоходи знаходяться на балансі комунального підприємства, то ми вжили всіх заходів для того, щоб не піднімати тарифи. Наразі вартість 10 гривень є дорослий і 5 гривень дитячий. Капітан Парі курсує тернопільським ставом ще від Великодніх свят, кажуть комунальники. А вже найближчими вихідними до нього приєднається і герой танцоров. Погода у вихідні, відпочинку та катанню на теплоході сприятиме. На Тернопільщину остаточно прийшла весна. Погода для города в області збережеться до 1 травня. Синоптики прогнозують малохмарні дні без опадів, невеликий туман вночі, вранці та слабкий північний вітер. Вночі стовпчики термометрів покажуть 10-15 градусів тепла. Вдень піднімуться до 23-28 градусів вище нуля. По обіді 2 травня і у наступні кілька днів місця можуть випасти короткочасні дощі. Проте температура повітря збережеться високою. Це остання інформація випуску за хвилину. Більше про погоду на вихідні. Приємного вам відпочинку. Дякую, що з нами, і до побачення.